За лічені хвилини вогонь забрав у них все – будинок, майно. Згоріло все. Біда сталася 5 травня по вулиці Старострижинській, що в районі Лісковиці. Причина – загоряння практично нового електричного генератора. 5 травня був дуже сильний вітер з тієї сторони. Дом старий, дом дерев'яний, і він пихнув як сірник. За 40 хвилин згорів у наш дом і дах у сусідів. Згоріло все. Діти у чому були, у тапочках, хто в одних там шкарпетках вискакнули з двору і нічого не залишилося. Це повна безвиході, руки опустилися. Это на самом деле это произошло моментально, это вспыхнуло, буквально сгорело, вот за 40 минут сгорел полностью весь наш дом. Чоловік працює психологом, але у зв'язку з карантином заробітку практично немає. Дружина на пенсії, все життя пропрацювала медсестрою в дитячій поліклініці. Дякують Богу, що одразу після трагедії відгукнулись добрі люди, які не залишили їх самих у біді. Я очень благодарна людям города Чернигова, которые откликнулись моментально на нашу крик о помощи, потому что нас одели, нас обули. Дети еще учились в школе, нам сделали бесплатную еду, директор школы там кликнула клич, тоже там собрали вещей, много посуды. Вот. Люди добрые, я же говорю, у которых мы сейчас живем, чужие люди пришли, просто вот пришли сюда, посмотрели, сказали, собирайтесь, поехали, будете жить у нас. Двое дітлахів, школярів, живемо у друзів, і вже з 5 травня, і, так би мовити, люди трохи грошей накидали, це все, на що хватило цих грошей, щоб... Фундамент. Так, віддали на дах сусідям. Почти всі гроші, які нам люди дали, у нас ушло на оплату цієї криші. Це на минуточку 120 тисяч. Решту коштів витратили на укріплення фундаменту. І все. Сьогодні вони знову звертаються по допомогу до небайдужих, адже грошей немає. Те, що вдалося заробити – копійки, що йдуть на проживання. Якщо ви хочете допомогти родині погорільців, можете надати їм допомогу на зазначені реквізити.